Мене звати Андрій Клюс, і ви на моєму кулінарному каналі. І сьогодні ми продовжуємо серію кулінарних відео на тему пісних страв. І сьогодні наступна пісна страва – це квасолеве рагу з томатом, грибами та тофу. Відео буде максимально цікавим, корисним та смачним, тому обов'язково бонусом лайк для мене, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. Ну, а ми з вами будемо починати. Для того, щоб нам приготувати це смачне рагу, нам потрібні ось такі інгредієнти. Це грибочки, тофу, томати пілаті, багато видів квасолі і багато спецій та овочів. Так, в принципі, квасольку ми зварили, далі вже готуємо в наше рагу повноцінну страву. Почнемо ми з вами з нарізки овочів. Візьмемо цибульку червону, наріжемо її ось такими півкільцями. Чесничок, пам'ятаєте, так? Роздавили, для того, щоб швиденько можна було це все почистити. Знімаємо шкірку, шкірку викидаємо. І шинкуємо так само чесничок. Є. Відставляємо його в сторону. Далі візьмемо з вами, до речі, ще один у мене є, шматочок цибульки. Також його нарізаємо. Є. Далі візьмемо печериці. Зріжемо їх так. І так само нашинкуємо. До речі, ніж, як ви бачите, це овочевий нікірі. Дуже зручно їм шинкувати. Так. І останній грибочок печеричку. Є. Додаємо зараз, друзі, олію. Далі, першим ділом треба обсмажити цибульку, бо вона смажиться найдовше. Тому додаємо нашу цибулю. І смажимо її до напівготовності. Далі додаємо чесник. Коли цибулька наша обсмажилась до такої, бачите, золотистої шкаринки, можемо її поки що скинути на тарілочку. Додаємо ще олії. І обсмажуємо тут вже наші гриби. Спочатку кидаємо печериці. Коли печериці наполовину обсмажились, також прибираємо їх і скидаємо до нашої цибульки. Нарізаємо наші грибочки. Я взяв заморожені лисички та білі гриби. Бачите, білі вони так не дуже гарно виглядають, коли заморожені, але зараз, як то кажуть, не сезон, тому тільки такі у нас є. Тому, в принципі, вони вже потрібної нам форми, їх різати не треба. Можна тільки трішки підрізати лисички. Нарізати такими шматочками. І обсмажуємо їх також. Наливаємо трошки ще олії. Додаємо наші гриби. Далі додаємо сюди зелений горошок. Також додаємо сюди стрічкову фасолю. Далі
додаємо тим'ян. І повертаємо сюди всі наші компоненти. Солимо. Перчимо. Додаємо сюди чесникову олію. Ой, чесникову олію, це чесник. Тушений. Перемішуємо. Додаємо червоне вино. Додаємо соєвий соус та морщиці. Соєвий соус та морщиці. Додаємо бальзамічний оцет. Ну, трошки вже просто куча інгредієнтів, то подзабувся. Додаємо бальзамічний оцет. Тільки що ми додали, і додаємо соєвий соус. Але борщиста також може додати, тому що він дає класну ноту камчатості, про зараз в мене його немає. Також в мене є така спеція барбекю, додамо її сюди. Коли наше рагу вже обсмажили, ні, частина нашого рагу, ми можемо все додавати в наш сотейник і вже тушити з томатним соусом. Тепер ми пересипаємо цю нашу суміш сюди, в сотейничок, і будемо готувати вже наше рагу. Додаємо чорну варену фасолю. Додаємо білу варену фасолю. Перемішуємо. Додаємо томатний соус. Так, друзі, коли ми вже все змішали в нашому рагу, ясно, що треба було взяти трошки більшу кастрюлю, але в цілому, як то кажуть, працюємо по принципу впіхнути не впіхуємо. Тому зараз все у нас сюди влізло, і ми залишаємо для того, щоб воно уварилося, всі смаки з'єдналися. Можемо ще дати трошки солі. І далі вже будемо куштувати по смаку. Я впевнений, що сюди ще треба буде додати цукру, але то вже потім. Трошки оливкової олії. Беремо нашу тофу-сир. Це в мене з травами, а також є ще з паприкою. І кладемо наш тофу. Трошки посолимо. Ви мене, до речі, можете запитати, йо-моє, що ти помішаєш? Ви мене, до речі, можете запитати, чому я поклав тим'ян прямо з віточками. А це дуже просто. У віточках також є смак.
тому якусь свою левечу долю він віддав. Зараз я отак легенько просто можу його собі дістати. Наше рагу овочеве з грибочками, з фасолькою, з томатом готово. Подаємо ми то з обсмаженим нашим тофу. І я ще взяв на декор попкорн з гречки. Він дуже хрусткий, прикольний. Кому, до речі, цікаво, як він робиться, напишіть в коментарях, я для вас його приготую. Замість попкорну, як завжди, ви можете взяти на свій смак оріхи, різні там насіннячка, все, що вам подобається. Додаємо, як завжди, текстуру, хрусткість. Тому що мені тут не вистачає хрусткості, тому попкорн. І так, поїхали. Що ми зробимо першу? Візьмемо нашу таку гарну тарілочку і сюди, в центр, насипнемо наше рагу. Одну ложку і ще одну. Далі. Візьмемо тофу. Один з травами. Один візьмемо той, що був з паприкою. Далі посипемо то все попкорном з гречки. І в кінці покладемо, бо не вистачає, бачите, у нас тут червоне, біле є. Не вистачає зеленого. Тому пару мікрогрінів. Це у мене є тут щавель. Оце він, до речі. І є зелений горошок. Бачите, він так виглядає. Додамо сюди. Ось таке у нас чудове рагу вийшло. Давайте його спробуємо. Трошки тофу, трошки рагу. Смакота. З цим рецептом ви точно зрозумієте, що піст може бути реально смачним. Тому обов'язково приготуйте цю страву. Подивіться, ось тут виб'ють ще інші страви. Пісні там також є. Тому не прогавте цю можливість. Ну, я буду з вами прощатися. Всім гарного дня. Вподобаєчко, якщо відео сподобалось. Коментар, що хочете, щоб я для вас приготував наступне. Підписка, хто ще не підписався. Ну, а я буду прощатись і, як то кажуть, поститись. Всім гарного дня. Па-па.